Отже, наш ефір триває. Спасибі, що залишаєтеся з нами. Говоримо про проблеми екології, так, адже є в нас з цим проблеми, так, пані Олександро. І тут, знаєте, ми, коли готувалися до ефіру з приводу рисі, ми намагалися привести сюди народних депутатів, обурених, наприклад, Ірина Суслова, яка сказала, що звертаються і до Генеральної прокуратури, щоб розібратися. Ну, ми розуміємо, що вони зараз мають бути присутні в сесійній залі, але давайте почуємо зараз коментар пана Немировського, який прокоментував нам цю ситуацію, так, і далі продовжимо нашу розмову. На жаль, немає жодного органу, який би регулював природоохоронну сферу. У нас зараз прокуратури забрали нагляд прокурорів, залишилась тільки поліція, яка може порушити справи і надалі передавати прокуратурі. Ми зараз розробляємо концепції повністю підвищення покарань за усі види порушення природоохоронної діяльності. Ну, от, власне, пані Олександро, почули, так? Немає навіть спеціального органу, який цим займався. І, чесно кажучи, мені здається, що якби не стали відомі ці знімки загальності, загального, широкому загалу, ми, напевно, б і не дізналися про цю проблему, і депутати б так не відреагували. Чому тоді знову це продовжується, поки грім не гримне, ми не реагуємо, от в даному випадку з тваринами? Вы знаете, к сожалению, у нас в Украине еще бытует такое мнение, что отношение к животным – это жестокое обращение с животными или нарушение вот каких-то норм, правил поведения с животными – это не столь уж важно. Угу. То есть, ну не будет рыси, ну и что? Ну, как бы ничего существенного не изменится. Мовляв, суспільство особо не постраждает. Да, то есть человеку от этого как бы особо плохо не будет. Ну, на самом деле, это совершенно неправильно, потому что мы все взаимосвязаны. И, в общем-то, грянет потом катастрофа. Только это не на завтра будет, а это будет немножко позже. То есть просто человечество не думает о своем будущем, о своих потомках. А чему этого органа не створили, про який говорит пан Немировский, досі? Вы знаете, дело в том, что не только в этом проблема, не только в этом органе по поводу диких животных, по поводу контроля за браконьерством, а еще и это и с бездомными животными, все то же самое. Мы долго бились над тем, чтобы понять вообще, какой орган будет контролировать проблему с бездомными животными, потому что там тоже огромное количество жестокого обращения с животными, да, и нарушения закона, а обращаться, собственно говоря, некому. Вот, то есть контроля нет. То есть у нас, к сожалению, в нашем государстве, ну вот, вот таким вот образом происходит во многих сферах. Ну, але ж, пані Олександро, і от, запитуючи, Марино, твоїх гостей, так. В нас же ж є Міністерство охорони екології, так? Ну, тобто, яке має цим займатися? В нас є цілий міністр, який мав би цим займатися. Чому тоді ми не бачимо результатів? Це і по тваринах, і по сміттю, річки, які забруднені. Ну, тобто, це величезний комплекс проблем. Виконавча влада, міністерство працюють у даному сенсі, у сенсі екології? З точки зору, чому не захистили рись? З точки зору в комплексі, якщо брати. З точки зору тих проблем, які є зараз в Україні, екологічно. Дивіться, насправді органи державної влади у нас сформовані зараз таким чином, що перша особа в будь-якому міністерстві – це є політична посада. А політики, вони реагують у всьому світі, Україна тут не виключена, вони реагують на ті проблеми і на ті теми, які цікавлять суспільство. Власне, вони обиралися, вони йшли в владу від своїх політичних сил, і вони відповідають на ті суспільні запити, які виборці їм сформулювали. На сьогоднішній момент питання екології – це погано, звісно, але це факт. Питання екології, питання ставлення до довкілля, і в тому числі питання ставлення до тих тварин, які знаходяться, наприклад, в червоній книзі, це не є питання, які знаходяться в топі, які цікавлять українське навіть суспільство. Навіть не в десятці. Напевно, навіть не в десятці. Повертаючись до теми нашого ставлення до довкілля, від нас, як від суспільства, залежить, ми повинні усвідомлювати свою можливість впливу на народних обранців, на наших політиків, на місцеву владу, на виконавчу владу, центральну і місцеву.
наші запити як суспільства, наші інтереси як суспільства до тої до чи іншої проблеми, вони знайдуть своє вираження, свою реалізацію в діях і тих самих міністрів, і тих самих депутатів. І зараз, коли ми говоримо про те, що Україна потребує зміни законодавства щодо поводження з відходами, це повинно бути так само. І цей голос ми чуємо. Ми його чуємо якнайбільше від тих жителів населених пунктів, які розташовані поблизу полігонів, поблизу сміттєзвалищ. Але, ну, на жаль, цей голос, він тоне в якихось там інших проблемах. Ну, казати, що інформаційної політики зовсім немає, також не можна. Ми бачимо і в супермаркетах, в деяких, так, вони все-таки є, ці паперові пакети. Ми бачимо, що люди деякі дослухаються, самі там ходять з візками своїми там до магазину, ну, наприклад, такі речі. Тобто не можна сказати, що це взагалі не існує, і суспільство ніяк на це не реагує. Ну, дивіться, тут треба розуміти, що до всіх питань треба підходити комплексно, особливо, якщо йдуть питання про захист тварин чи про захист навколишнього середовища. Наприклад, по відходах. Міністерство екології розробило стратегію поводження з відходами. Супер, класно. Це тільки як напрямок, це як дорога, як ми маємо рухатись. Щоб щонебудь почало працювати, необхідно, щоб були внесені необхідні законодавчі зміни. Тобто тут нам потрібно знайти депутатів, які розроблять ці зміни, які щось запропонують, і ще їхні решта колег їх підтримують і проголосують. Але і на цьому не кінець. Тобто далі ці закони мають будувати такий механізм, таку систему, щоб прийшли ті інвестори, які будуть будувати сміттєпереробні заводи, щоб люди свідомо, крок за кроком, почали усвідомлювати, що треба щось змінювати, якось по-інакшому жити. І тут ви кажете супермаркети, тут дуже важливо не путати поняття. Те, що нас вчать по чуть-чуть сортувати, це не є вирішення проблеми. Сортування, от ви як журналіст, сортування це як зараз нас дивляться наші глядачі по телевізору, да? Але вони не бачать повністю, як готується цей ефір, як запрошують гостей, як знімають камери, як ви готуєтеся питання, як там начитка відбувається, ще щось. Вони бачать просто кінцевий результат, тобто ці окремі контейнери про сортування, і вони не знають насправді, що робиться з тим сміттям після того, далі, як їх забрали з підвір'я. Далі життя цих, а оцієї решти системи в нас в Україні, на жаль, немає. І як би ми то сміття не сортували, ну, поки не буде решта система побудована, це просто буде без сенсу. Знаєте, як багато людей є розчаровані, кажуть, от я сортую, складаю це в різні бачки, а потім приходить сміттєвоз і скидає все в один якби, кузов і везе на свалку. Я не буду сортувати. Правильно, тому що немає побудованої системи, немає сміттєпереробних комплексних заводів, які будуть переробляти, ще раз відсортовувати це сміття глибинно і переробляти його потім. Нас просто забирається певна вторинна сировина, яка і так є дохідною, і переробляється лише вона. Все решта сміття, а це більше 80%, нікого насправді зараз не цікавлять. Так з чого тоді треба починати, якщо не з сортування, якщо це без сенсу? Ви знаєте, я трошки не погоджуюсь стосовно цього роздільного збирання відходів. Люди, які сортують сміття і складають в контейнери для роздільного збору, вони роблять добру справу. Так, ці відходи, вони не йдуть на сучасні сміттєпереробні комплекси, так, тому що вони відсутні. Це робити? В нас, в Україні, на жаль, економічна ситуація настільки тяжка, що в нас є цілий прошарок суспільства. Люди, які виживають і джерелом існування яких – є збирання цієї вторинної сировини з контейнерів. Угу. Тому ці люди, вам впевнений, що подякують за те, що ви полегшуєте їм працю і відсортовуєте для них ці відходи. Якщо ви подивитесь, поспостерігаєте за будь-яким контейнером в Києві, впродовж 15 хвилин підійде людина, наш співгромадянин, до речі, наш співгромадянин, такий самий житель Києва, напевно, який вибирає те, що можна продати з цього контейнера. Але він вибере з нього лише те, що можна продати. Все решта він в ньому залишить. І єдине, що я з Оленою не погоджуюсь, це не 80%. 95% сміття, воно потрапить на полігон. Потрапить на полігон, де буде захоронено, і звідки воно вже нікуди не дінеться. Пане Андрію, але ж ми, Верховна Рада з 2018 року зобов'язалася сортувати сміття, так? Відповідно, ми розуміємо, що окрім сортування, ми маємо його ще і переробляти, утилізовувати, я не знаю, отримати якусь енергію з нього, чи ні? Чи це буде тільки
я як споживач, я чесно, я сортую сміття, але я його потім не викидаю в окремі бачки, тому що вони переповнені всім – органікою, склом, пластиком. Я віддаю в спеціальні фірми, які займаються переробкою. Так? Ну, тобто, але я розумію, що не всі так роблять. Хтось навіть при бажанні сортувати, все одно воно ж йде все в один бачок, як і ви самі сказали. Я вам поясню стосовно діючої норми, стосовно заборони захоронення непереробленого сміття з 1 січня 2018 року. Так. В моєму розумінні, це був один з елементів, яким держава намагалася створити систему, коли б з'явилися сміттєпереробні підприємства. Але ця система законодавча не була створена до кінця. Це те ж саме, що, наприклад, ми заборонимо викидати сміття в парку, але не поставимо урни. Так само і тут. Ми заборонили, наш законодавчий орган визначив, що потрібно заборонити захоронення неперероблених відходів, але натомість систему, при якій ці відходи потрапляли б на сміттєпереробні підприємства, не створив. І ось зараз той пакет законопроєктів, який є зареєстрований в парламенті і який, я сподіваюся, буде ухвалено, він якраз і створить можливість місцевій владі отримати фінансовий ресурс, за рахунок якого оплатити послугу з переробки твердих побутових відходів. Не збудувати заводи, тому що завод повинен збудувати. Так, звичайно, це може бути муніципальний завод, це може бути завод, побудований на принципах державно-приватного партнерства, чи може бути кошти, залучені інвестором. Але нам, як суспільству, нам насправді не потрібні заводи. Нам потрібна переробка сміття і послуга, яку ці заводи нададуть нам як суспільству. Так, панове, а ми як суспільство повинні цю послугу оплатити. Там же ж і пропонується, виправте мене, якщо я помиляюся, що тепер виробник продукції має бути відповідальним і за переробку тари чи упаковки, яка має потім бути утилізована. Так? Тобто я як споживач доплачую трошки більше за те, що потім це буде перероблене, і я ніби з мене, як споживача, знімають відповідальність, і я особисто готовий, напевно, платити трошки більше, знаючи, що там той пакетик, так, якийсь, він буде потім перероблений. Виробник цього пакетика, упаковки, пляшки, він простежить, щоб вона потім не валялася на вулиці чи на полігоні, а вона була утилізована. Так воно чи ні? Пані Олен, давайте, щоб взагалі не путати поняття і розуміти, про що ми говоримо, прийдемося, що таке взагалі сміття. От у нас є, наприклад, сміття, яке ми тверді побутові відходи викидаємо, і от є загальні статистики світові і українські, і це в середньому, що ви розуміли, 60-80% відходів – це є просто якась органіка в переміжку з упаковкою, яка не є вторинною сировиною, в переміжку з якимись там іншими видами відходів. Але що є важливо, те, що ви тільки що говорили, упаковки є лише від 20-40%. Або, як каже Андрій, він, напевно, що знає, що в Києві тільки 5%, напевно, упаковки доходить до полігонів. Тобто упаковки є дуже мало, насправді. Так? Тобто все інше це органіка. Той, що вважається вторсировиною, з тої, за яку готовий виробник відповідати. Тобто, про що йде мова? Виробники готові відповідати свою упаковку, але лише за певний процент. За решту сміття, 60-80% решти сміття, ми як споживачі будемо повинні самі платити. За європейськими розрахунками, в Європі комунальний тариф на поводження з відходами становить в гривні 150-200 гривень. Давайте задамо собі просте логічне запитання. Хто зараз готовий платити 200 гривень комунального платежу за переробку відходів з людини? Я думаю, навіть в місяць. Ніхто з нас, я думаю, тут не готовий, правильно? Тому, складне питання. Тому, я думаю, треба знаєте, шукати інакші механізми. Це, напевно, залежить від доходів людини. Якщо це мінімальна зарплатня, очевидно, ці 200 гривень. Ну, то правильно робити України. Так, як робить Вадим, наприклад. Так? Що ти кажеш, що ти ходиш до певної, ти складаєш сміття, сортируєш його, а потім відправляєш на певне спеціальне місце переробки. В рамках України, коли в нас немає системи, правильно? Так? Це є дуже добре, тому що це як мінімум, цей маленький процент не попадає потім на свалки. Так? Але загальному для системи це всього-навсього 5%. Що таке 5%? Це не є вирішення загальної проблеми. А в нас по Україні 6 тисяч офіційних сміттєзвалищ, близько 33 неофіційних сміттєзвалищ. Тисяч?
тисяч. Да. І якщо там підійти серйозно до цієї тематики, то 33 тисячі нелегальних сміттєзвалищ – це чисто математичні розрахунки. Насправді їх набагато більше, бо ніхто не рахує, наприклад, в лісах свалки. Скільки в нас нелегальних свалках по дорозі, коли ви піднімаєтесь на Говерлу? Скільки в нас свалок просто посеред річки, коли по ній плаває пластик? Ну, тобто, ці всі речі ніхто фізично важко порахувати, наскільки цього сміття. Ну, як зробити правильно? Тому що вона завершується час, на жаль. Дивіться, я дуже коротко, але основну річ, яку повинні ми як суспільство зрозуміти. На сьогоднішній момент людство не створило технологію, про якій сміття, ті тверді побутові відходи, які ми викидаємо, це є виключно сировина для якогось майбутнього виробництва, для додавання вартості додаткової. Немає технології, про які ми сміття привозимо, подаємо в якесь обладнання, на якесь підприємство, і на виході ми отримуємо товарні позиції, реалізація яких перекриває те, щоб ці товарні позиції добути. Так, дійсно, в процесі переробки різні технології, які добре відпрацьовані на заході, вони дають можливість сміття дістати вторсировину, дістати альтернативне паливо, яке можна спалити на цементному заводі, з органіки виробити електроенергію. Але суми реалізації цих товарних позицій, їх буде недостатньо для того, щоб навіть цей завод працював. Тобто, іншими словами, всюди в світі, де сміття переробляється, завод, який надає послугу з переробки твердих побутових відходів, отримує оплату за свою послугу. Без цієї оплати завод не працює. Відповідно, коли ми в Україні не маємо можливості, щоб цей завод отримав оплату, на законодавчому рівні не прописано, що таке підприємство може існувати, і воно може стягувати оплату, отримувати оплату за свої послуги, в нас і не з'являться цих заводів. Ми, дивіться, вже 2 роки після львівської трагедії говоримо про те, що потрібно збудувати завод в Львові. Його немає, це питання принципу, там вже включились якісь високі політичні матерії, це мало би бути питанням якоїсь певної репутації. Немає волі. Питання там, де стояло, там і є. І чому так? Тому що для того, щоб сміттєпереробне підприємство хтось збудував, питання не в інвестуванні, не в оплаті коштів за будівельні чи за інші роботи для того, щоб побудувати цей завод. Питання оплати роботи цього підприємства. Тому поки ми в Україні не змінимо законодавство, не дамо змогу працювати сміттєпереробним підприємством, бути створеними, у нас далі відходи будуть йти на полігон. Добре, вдячні вам. Андрій Грушчинський, директор «Київспецтранс», та Олена Колтик, директор розвитку Української асоціації відновлювальної енергії, були в нашій студії, говорили про, власне, перероблення сміття, так, і про сортування. Далі ще Вадим попрощається зі своїми гостями. Так, Олександра Мезінова, на жаль, вже зовсім не лишилося в нас часу. Вектори напрямку захисту екології ми охарактеризували. Спасибі вам за це, пані Олександро. Неодмінно ще будемо говорити і про те, як захистити і, знаєте, і флору, і фауну. Особливо за фауну, яку ви відповідаєте. Залишайтеся з ОБОЗ-ТВ, буде цікаво. На сьогодні ранковий обозріватель закінчив свою роботу. Чекаємо вас завтра з 10-ї години.